Який мармузий стоїть. Такий красивий. Не бойся, не бойся. Такий чуєш, був котик. Спав у подушках у нас. У діда виріс у кармані, маленький. Хтось же ж отбив йому хвоста, тепер він мучиться під себе і квакає. І вже да? Його в хату. Треба на зиму вже памперс купити йому. А що під себе какає? І за хвоста? Ну, от видиш, по хребту вдарили. І що, він під це покакується, так? Так. Це сидить і калюша. А, зайчик ти хороший. А що ж таке? Хто тебе обідив? Яка сволоч? Бачила хвост без хвоста. Жалко кота. Якась сволоч покалічила. Що зробиш? Ну, така красива собачка і не йде. Красиво, да? Вообще, очень красиво. А, вон у него бедного хвостика нема. И він отрубав кто-то. И він обкакується от под себе. Звісно, хвостами точно. Заяц. Дивись, як він за тим котом дивитись. Привіт, рижий, іди. Не дається він рухатися. Як лисенок маленький. Біжав, да. Ну там коти тільки заглядують в Надіну сторону. Надіну квартиру. А цей пішов бідний. Лисенок маленький, лисенок, да. Жарко в хаті взагалі. Бачиш, без хвоста кот. Боже, не оторвали хвост. Це мальчик, да, і оце він обкакується. А котик хороший, вже давно його знає. Так красиво, от там, котик спів. Ну, а це якийсь з глазом такий. Ну, видиш, вони всі втроєм живуть. Так красиво. А Мурчика нема. Лисенок маленький, да? Мурчика не видно. Ну так хорошо, когда вот это в селе, ребята, ну, приехать так на день, на два можно в село, а так, наверное, потом тяжело. Вот, что это за дерево, интересно, видите, как сколько зелени. Люди. Все белят, чтобы было красиво, молодцы. Что ж это за растение? Может, сирень какая-то калибр? Ой, а пахнет так вкусно. Такой тонкий. Как дурман трава. Те, кто живет по соседству, так в красивом доме. Это, по-моему, че вишня, че... Это вишня, вот это абрикос рядом. Насколько, насколько я могу быть правым. Знаешь, мама агроном. Плодовощу. Да, это абрикосина. Похоже. Это вишня. Он уже вишни есть маленькие. Мы же собираемся ехать уже. Почти 7. Очень тепло, хорошо, так солнечно. Все в зелени утопает. Так я люблю вот эти постройки, куры эти. Мне нравится такое. Кота жалко, конечно, этого белого. Да где там лягаю? Я так, я вырубаюсь, сидя. Да. Идиоты, что там говорить? Ой. Ну и правильно. Ава сидит за рулем Колиной машины. Ава за рулем Колиной бибики. За рулем Колиной бибики. Да. Мне здесь нравится, тут такая штучка, все хорошо, выше, ниже. Вообще замечательно. Девки там сплять сзади. А ты показывал этих мишек? А где мишки? А вон, дырки красивые мишки. А, ты же знаешь. Замечательно. Да. А вот там вот эта надпись, конечно, спокойно, не сы доедем. Не сы доедем. Это не сы доедем. Конечно, много таких пиздел. А де мама, я не пойму. Столовая стала? А у Наді? Ти то нормально себе чувствуєш? Ні, там можна сидіти. Так, що тут відбувається? Що тут?
Мама, що ти там пакуєшся? Та нічого, я сиджу. Як, що ти, чого ти сидиш? Скільки цвітів Наді надарили? Просто. Просто гори цвітів. От, покажу вам ще раз. От, дивіться, українка таку картину прислала, молодець. Що тут? Надо скидати, я там пошу. А що тут, Надя, ти збираєш? Що ти збираєш? Мама, ой, Надя, зачем? Ой, Оля, ну ти що? Що ти, Надя, ну нічуди, чесне слово. Ну чесне слово. Ось тобі молоко парене. Не будеш дуже, так, молоко. Чи ж масло дають тобі домашнє? Ой, Надя, ну ти ж то масло, що? Так, оце Василій, два пакети. Тобі, тобі ось ж колбаса готова. Ось тобі, чуєш, ой, блядь. Оце ложу цей. Не хай, не хай, так. То можете виносити його. Зараз на вулицю. Тільки розкажи, де що. А що там? Оце ваші дві сумки. Мама, митечку. А де ж Мурчик? Ну, немає досі. Ой, Боже, нема Мурчика. Та прийде той Мурчик. Він згуляє. Прийде. Так, оце виносу. Надя, зачем? Мені одна бутилка з головою. Одну, я тобі одну ложу. І одну ось оцю беру пакуще, будеш салатики робити. Так, а в тебе всі чорні пакети, от чому діло. Ти накладуєш, Надя, ну хватить. Так, так. Саната, подай мені які вірочки, це твої вірочки. Не надо мені, в мене вдома є огурці. Це ось от керував. І тож мене все. А що ще? Ото колбасу мамі давай. Сразу давай мамі. А оце що? Оце? Я, ось одну дай. Так, хорошо. Нате, зав'язуйте. Так, хорошо. А одна тобі. Угу. Ти що же? Ти ж вечором додому зараз прийдеш і будеш голодний. З'їси манничок, з'їси ковбаску. Самвел. Будуть сказати, Надя, Самвел. Мені вірить. Так. Дівчоночки, не треба там поганого писати, нічого. Не пишіть поганого. Пожалуйста. Просто. Так, все, хватить, Надя, хватиться, давай. Оце, давай все. Що ти там ще хочеш? Нічого. Тебе там бутилка, мене такого. А підожди, Самвел, підожди, я позначу, що це твій пакет. Так. А манники ти положила? Положила манники, так. Де, а чого ти туди не кинула? Кого? Манники. Туди, там манники. А, точно. Андрію. А. То Андрію, це твоє. То хвата, а сам дивиться. Манники не положив. Це не мені. Тобі, Ні, я не буду сладка. Ви що, з ума сошли? Оце Андрій, Андрій любе. Оце все давайте, да, він з'їсть. Андрій з'їсть. Чуєш, може дай Тетяні Васильівні тяжі? Хай Бог милує. Хай Бог милує. А мені я не п'ю. Та ні, це колік, значить. Я не буду, Оль, тоді не давайте. Ви у вас сидите, бо я точно, я ж не п'ю. Мені нема кому давати. Оце все? А ти що хотів оце все? Оце мені. Оце все? А ти, Коля, ти що, обнаглєв, каже, оце все? Так Надя сказала, там скільки сумів. Мені точно не треба, Оль, точно не треба. Я йду до Наді, да. Розбиратися. Це Світочка. Андрюші. А кому то воно спину, що ти покупає? Не знаю, щось тут якесь один хоче, один не бере. Я не п'ю ще. Поэтому це 100%. Птичка, птичка. Мурч. Мурч. Ну, і це ще одна птичка. Цього жалко зайчика. Жалко тебе, зайчик, що ж таке? Що ти обкакуєшся? Повредили тобі, сволочі. Колесо таке було чи дитяче було? Ні, було повністю. Класно, слухай, сюди і сюди. Опа, реки тому займатися. Сам вели, дивай. Знаєш, ще що класна штука? Молочко така відкрила. Надували такий матрас, куди ложиш, складуєш сидіння, бо можеш спалатися на себе спати. На море поїхали. Так, як ото Флорида Ялта їздить на машині. А мені так подобається, як вона сидить, ось цей рассвіт зустрічає. Вона кайфує, звісно, зараз. І там такі види дуже мені нравятся. Які у нас закати, ти ж рибачиш, боже, як красота. Ну так, на машину таку, як Флорида Ялта. Ні, без машини, сидиш у воді, на стулі, отак води.
Я вообще на стулі не веду, кому можна стулі водити. Мене йдеш, так? Зайчик. Зайчик, ти ж теж хочеш ласки. Ти ж теж хочеш ласки. Тебе кормять. Просто какаєш неправильно. Нічого страшного. Нічого страшного. Нічого страшного. Знаєш, Коля, ми рибачили. Це животне теж хоче заботи, так? Ну, поняла, що його не обіжу. Поняла, що тебе не обіжу. Хороший зайчик. Чорна і така ворота, знаєш, отак сіла на нього, а отак. Що таке? Іще хочеш? Іще хочеш? Укусила гадюка, де? Де? Тут? У нас в городі чи у вас? І що, і вмерла? А, ты за девочку? Да. Оля, там что-то боролись. Это что-то было месяца два назад, да? Ногу отрезали там кому-то, я читала, что укусила. По-моему, удивительно. Ангрена пошла. Да ты что? Ну, а ты не видела возле пару дней назад, возле поплавка показывали такими кудлами, черные водики лежат. Черные? Это голова вот такая, вот такими прям. Как пикой, да, вот так голова? Да. Мне вот так, знаешь, ох, блин. Ну такая, как пика. Да, и здоровая такая вообще. Черная. Ну, вот так на меня подивилась, а я говорю, что... Вот это ты на рыбалку собираешься, нахер тебе рыбалку? Не, обязательно сапоги надевать. Да? Обязательно. Даже если ты на берегу. А клещей, Коль? Там я вчера укатила сюда. Клещ? Дома, да, вот сюда. Келясковый какой-то. Прям, Саша, не слой на траве нафиг. Ты что, прям так может клещ залезть? Конечно, да. Ну, это открытый, может, с деревом. Сейчас она тебе не рассказывает, клещи. Да я серьезно, я тебе что ну тебе. Крокодилы, Дмитрий. Нет, я тебе серьезно. Ты не так на рыбалку не ходишь, бо гадюк боится. Надо одеваться, нельзя. И сапоги обязательно. Вот будешь сапоги одевать завтра. Да, сапоги надо обязательно. Купи такие заброды, знаешь, такие. Прям высокие вот такие? Есть такие вот так. Ты их моешь, а там? Не, ну вот так, что на поле. Да, ну. Что там такое? Боже, загоняла и надо, она же бедно еле. Так, гвардия, девки, ну! Ля-ля-ля. Вот тебе так жалко, беленького, вот зайчик. Вот тебе так жалко, собі візьмеш 25 і колі 25. Хорошо. Я тобі наложила гірочки. Та, ну що ти чудиш? І слухай. Вони їсти хочуть. Оля, винеси бутилку коньяку. Я точно не п'ю, мені не треба. Іди сюди, що скажу. Що? От ти вип'єш з друзями за моє здоров'я. Та не буду я ні з ким пити, не треба. Ну ти когось угостиш. Я не буду, зачем мені коньяк? Оля, не слухай. Так, Алла. А не їсти хочуть. Я не можу, як забуть. А чуєш? А чу, Аллочку? Кого? Так? Ти бачиш, де ті утки потім? Це майонеза. Ага. Так, пішли, вже Надю заганяли. Я знала, чи три огурця були. Ага. Ну просто звіздець. А откуда ото огурці три штуки? Це для чого? Щоб то геморойні вчили. Вони їсти хотять. Дайте-ка там жрать. Що ти моя Льопка? Що ти моя Льопочка така? Ось ти моя зайка. А де Мурчик? Де Мурчик? Боже мій, не тобі, не вже пропав. Та прям пропав. Тут есть подружки, чтобы нас собачка А он який красивый с ошейником. Ой, диви, який гарний. Ага. Интеллигентный, да? Татьяне Васильевне сумку там. Ой, все есть сумку. Мне там собачку. Там мамина сумка. Можете забрать. Какому вы? Никому не даю. Забрать. Мам, ты где? Что ты там делаешь, мам? Господи, помилуй. Вот эту беру. Ой, тяжело все равно. А я возьму вот эту, а яйца где? Какие яйца? Ты яйца не взял в коробку? Оля вынесла. А. То тебе? О, хай Бог милый. Зачем это, Надя? Тут... Да, и людей сюда выйти. Вот Татьяны Васильевны. Вон Татьяны Васильевны тоже черный. Где? Вот это что сейчас выпивает. Да? Да. Да, да, она боится людей. А где мамина, Надя? Ото и оце, да? Да. Вот это твое. Вот это Светлана. Яйца поделите. Хорошо. Сейчас Надя туди залезла и будет ходить. Кому-то они не разберутся, блин. Ну если они возьмут другой пакет, не покусаются. На. Котов жалко. Ох, твою.
Ой, красиві зарази бігають. Так жалко цього білого. От і кошача ж ця душа. Да, мені коти нравиться. Сьогодні треба було принести. Я думаю, треба було той корм принести, що мені вислав, то якби я знав. Я б сюди привіз. От би ти сказала, я все б сюди привіз би. Кормили б тут би. І це ж, оце стоїть мені тільки цокнути дверима. Отими дверима, що в хаті. Стоїть тільки цокнути. Всі тут. Всі. Сліпушечка, ти моя. Вона засліпа? Так, да, погано бачить. А це. А нас... як я приділю? Я бачу. Оце в нас так глазик. Я погано бачив. Воно бачу, навіть один глазичок біленький. Більмо, мабуть. А де ж так хотілося Мурчика побачити? От... гадьониш, десь бігає. А в тебе вікна туди? Та не може бути, це що случилося? Та ні, Надя. Ну його ніч не було. Успокойся, ти вже захикалася. А що вони там? Що вони там? Тобі лежені от ні, телефон не дає. Що, ну да. Саша, ти забрав те, що я тобі дала? Так, так, спасибо. Ну як же, ну. Ага, ніхі раз тобі ти сиділа, пила. А йому випало. Йому випало. Я казала, давай, я вам вкрадаю. Де вони, хто? Де вони, що вони там ділять? Та щас. Так, ката лягла. Мам, виходіть. Що ви там ділаєте? Посміння, Коля, привіт пішов. Давай, сюди. Це бабушкине, а це не знаю. Це маміне от це чи що? Так, кабачок. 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 Ти вже не возила. Це що таке? А ну я гляну, що тут. Кабак. Ну це ж тобі той кабак вже, блін, взяла. Та вже тісто пропало, поки ти... Дала. А що це? Я хотів зробити, типу, знаєш, тиквіницю. У мене було тесто, я привез, і от у мене була тиква, щоб... А тесто слоєне? Не слоєне, а знаєш, типа витяжного, тонкого, там його кілограм цілий. Да, тільки немножко інше, як це називається. Із цього, із Турції привез. Я хотів так вже зробити, і не знайшов тикву, і так тесто і пропало. Точно, це сусід, я не сусід. Спасибо вам велике, усім спасибо. Сам вел, красива, така іменіця. Спасибо, усім спасибо. Кошечка, сосіся, собачка. Це моє день рождення, таке день рождення, що я не знаю. А ти таке плаття красиве купила? Сам вел купила. Чушука, розказуй. Плаття купив сам вел. Як вона приїжджала в офіційний магазин, взяв Ала, большие. Слухай сюди. Василіна, не перебивайте. Плаття купив сам вел, труси купив сам вел, дівчик купив сам вел, черевики купив сам вел. А що це тут сидіть? Ала, купив сам вел. Ну, середи поділися. Спасибо тобі, зайчику. Нема за що. Ні, плаття красиве, таке можна. Тобі спасибо, Надь. Ти золота людина, ти самий лучший. Не слухай нікого, нікого. Почала за здраве, заканчує за упокой. З тобою стоїть один раз пообщатися, і знаєш, яка ти людина. Ала, я не правду сказала? Дарина закотіла, це хоче забрати. Так Коля не пускав машину. Каже, ось той больненький. Жалко його. Жалко білого цього. Йому треба повищене внимання. Бачиш, як він? Ні, дивись, і все одно чистоту наводить, умивається. Ну, там какашечка. Света, Свет, там парене молоко Андрею. А Свете можна прийняти? Трошки раз. Ребята, я що-то не чула новин, що у нього трошки голодовка. Я не пойму, я не чула новин. В новостях. Тетяна Васильовна, там що, голодовка в Дніпропетровській? Магазини заходите. Чую, я сказала. А ну, смітошти, Ала. Вона бреше половина. Ала, фільтруй назад, Ала. І ще каже, не перебувайте, бреше половина. Ти як їдеш у гості? Та Ала питає, що голодовка в Дніпрішина? Ні, ну я їй завжди можу. А ну, підожди, якщо я до тебе приїду, ти мене випустиш пустими руками в себе. Ну, у мене немає їсти, немає. Я маю. Маш каже, до сюди. Дала сам велу три огурця. Каже, це огурці, що геморой лічить, чи що, я не пойму. Так не хотів, я їм дала. Ну, я бачу. Ала, він зараз вечором приїде, буде казати, я хочу їсти. А там жрачки, Боже. А яка ж там жрачка? Там ковбаски. Так, все, поїхали. Ала, там ковбаски такенький кусочок. До свидання. Все, поїхали. Каже, нема, там жрачки, правильно Ала каже, жрачки повно. Хто приходить, так, Алочка, давай, чим. Давай, Кася, не перебувай, ти її не переслухаєш. Давай. Здорово, до свидання. Так, Васильівна, спокоїмося. Я, так, чиха. А, все, Надь, давай. Давай, зайчик.
день, я тебе еще раз. Давай, зайди на дорогу, я выйду, а тоди сядете. Вы хотите все на дорогу. Дети, что? Спасибо. Надя, давай, оставайся жива, здорова. Выйди на дорогу, а я выйду, тоди вони сядут. Бабушке привет передавай. Обязательно, обязательно. Аня, не забудьте бабушку. Не-не-не-не-не. Да. Не забуду. Да, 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 да. Я повар. Олечка, до свидания. Все, мои хорошие, пока. Хай вас спасибо потом... вам. Сынок, осторожно, кот под этим. Сынок, скажи ему, кот без хвоста. Коля! Да ну я, ты выйдешь. Стой. Да ну. Коль, стой, кот под машиной. Без... Едь давай. Вот так вот сколько котов погибают под машинами. Машина, будь, ну так тронеться, пока вочухається і машина переїде. Товариші, спасибо вам. Звиняйте, що не так. Може щось не так. Все пробачу. Ну я старалася. Все хорошо, Надя. Їди було багато, столи хороші, місце хороше. Компания хорошая, что еще? Спасибо вам, величезно, что вы, что сказал мне Толя, спасибо, что пришли, не погордились. Оля молодец, хорошая тоже, да? Оля. Да. Что такое? Рожаешь. Схватки, че что? Бедный, ага. Сзади, иди сідай. А що це за гриби? А ну покажи мені сюди. Гриби. Вишняки. Я такі. Да. І много, і там. Ну це Оля хай казала, вишняки знайшла. Оце що це такі? Це хороші гриби. Я такі перший раз віжу вишняки. Це хороші гриби, Самел. Наказала. Супчик можна сварити, дивися. Ну бачу, бачу. Мам, сідай, я не буду брати. Сідай, давай, сідай в машину. Трішки, щоб мені проголовки накривала. А зачем кришка? Вона не нужна. А, Боже мой. А ти ж яка заставив бути. Сідай. Сідаю, не кричи. Сідай. Палку сюди. В общем, давай, да. Напишете, як доїдете, хорошо? Добре. Ну, Самел не напише, секунду напише. Чи покажи світа? Олі, соберіть і вдома зварите супа. Оля, ну подивіться, які гриби. Оля, я знайшов вишні. Вишняки? Да. О, я такі. Он, дивись. Дивися, собери. Ось, Василіна. Вони придорожні. Спасибо, Надя. А не придорожні, наверное, та вся шу херню, да? А ти боїшся, що базів багато? Я не те, що боюсь, я не хочу, бо треба з ними щось робити на різні. Мам, сідай. У мене в холодильнику вже два дні лежать. Так, все. Все, давайте. Мам, з тої сторони сідай. А, з тої сторони, господи, поміли. Це ж обходить. Все, давайте, пока, пока, пока. Спасибо за Спасибо вам. Все, давай.